Я пам'ятаю 10 жовтня, от за, не знаю, там годину-півтори після перших вибухів, ми прийшли сюди, і було прям страшно, тому що я бачив, вже звідси було видно, що машини якісь згоріли, що швидкі стоять і тому подібне. Вулиця вже на той момент була засипана склом, тобто просто мусиш іти по склу. Очевидно, що Росія хотіла або пошкодити пам'ятник Шевченку, наприклад, щоб він там упав, і росіяни від цього дуже серйозно тішились. Вони не вірили в те, що на нас насилля будь-яке, воно чинить об'єднуючий і навпаки мобілізуючий ефект. Хай заздрять, хай далі пишуть, що за день відновили асфальт. Хай пишуть, що за 3 дні відновили музей. Ми намагаємося відбудовувати під час війни, під час бойових дій, під час того, що сьогодні захищає, що завтра туди ж прилітає. Якщо пробувати не лаконічно, то, русські, ви взагалі хоч розумієте, з ким ви зв'язалися чи ні? Це квартира моїх батьків і бабусі, і до того, це фамільне гніздечко. Я тут все життя провів, все дитинство, все доросле життя і, сподіваюся, всю старість. Ось червоний корпус і шуба. Це теж парк Шевченко. Ця статуя досі зберіглась. У мене батько був фотографом-аматором, він дуже любив фотографувати, тому у мене все дитинство це просто «Юра, посміхнись». Ненавидів посміхатись на фото. Тут все зроблено так, як мені подобається, і це центр міста, тут усюди близько. Я майже ніколи не користуюсь ніяким транспортом, і всі друзі живуть навколо. І у мене майже про кожен квадратний метр тут є якась історія. Наприкінці 19 століття Богдан Ханенко і Варвара Терещенко зустрілися. І це була доленосна зустріч для сьогоднішнього Києва, для сьогоднішньої України. Вони хотіли відкрити музей світового мистецтва. Богдан Ханенко написав в заповіті, що він хотів би передати колекцію місту. І після його смерті Варвара, яка лишилася в цьому будинку після 17-го року сама, їй пропонували вивезти колекцію кілька разів, а ми знаємо, що це були дуже такі буреломні часи, коли влада в Києві мінялася ледь не щомісяця, і також були обстріли артилерійські міста. Вона лишилася сама з 2 помічниками, слугами, і з цим будинком, і з колекцією. Під час Другої світової війни колекція була розділена, частина була евакуйована, і та частина, яка була евакуйована, не вся повернулася. Доступ до архівів в російських музеях були фактично неможливі. Коли у колег були навіть припущення, що та чи інша картина знаходиться в тій чи іншій колекції російського музею, і вони писали запит, іноді вони отримували відписки, що ні, це помилкове ствердження, це інша робота. Більше 2 мільйонів одиниць зберігання. Я навіть не кажу про остаточну цифру. Це 5 тисяч квадратних метрів експозиції і фондосховищ. Це 110 людей, які працюють в музеї. Ви знаєте, ще в 13-му році я їздила в Москву в Дарвінівський музей. Досить непоганий, фахівці якого вчилися у наших фахівців нашого музею. То я відчула абсолютно зверхнє ставлення до українців. Вони всі налаштовані на другосортність, другорядність українців, як нації, яка не може бути співставлена. Хоча не зрозуміла, чим вони такі цінні і чи що в них такого гарного. Я би більше і так не поїхала, якщо б навіть і війна не відбулася, бо мені було це неприємно.
можна сказати, що стільки, скільки існує Московщина, вона постійно боролася з Україною. Постійно боролася з українською культурою, і це було викликано насамперед комплексом неповноцінності російської по відношенню до України і української культури, яка була в той час значно більш передовою і розвинутою. Тому що, наприклад, в 16 столітті, на початку 17-го в Україні щороку видавалися десятки книг. На Московщині в той час практично 1-2 книги на рік. Тобто вона була абсолютно неконкурентоздатна. Нам було складно готуватися, тому що кожен з нас не хотів просто повірити в те, що буде повномасштабна війна. Не може бути. Такого не може бути. Це ж треба з глузду з'їхати. Це ж не те, щоб задавити таку маленьку Чечню, наприклад, да? Чи там Грузію, частину відхопити, де 4 мільйони населення. Тут же 40 мільйонів. Щось ж в голові має бути. Ми підготували невелику кількість пакувальних матеріалів, скільки ми могли підготувати. Ми підготували додаткові місця, які були би безпечнішими для збереження творів. Ми зробили аналіз, які твори є першочерговими за своєю значимістю. Це якби ви мали обирати між дітей. Ми сховали всі наші еталонні зразки в сейфи. Те, що вивезено було на захід України, те, що можна було. Але, бачите, розмір наших експонатів не дозволяє їх сховати повністю. Тож ми їх прикрили мінеральною ватою, яку була надана нам польськими колегами, і закрили вікна. З часом, коли трошки попритихло бомбардування в Києві, трошки ми заспокоїлись, ми зрозуміли, що ми єдиний музей, який має змогу прийняти відвідувачів. Ми вирішили, що ми відкриємо дворик. В дворику ми могли робити концерти невеличкі майстер-класи, і потім, буквально за пару тижнів, ми цей дворик просто перетворили на дворик, в який можна було вихідними приходити і бути, читати книжки, сидіти на килимочку. Якщо ти бачиш відновлене місто, яке вже функціонує, стоять пробки, кафе заповнені людьми, і ти бачиш якимось там мішками з піском чи будівельним брудом захищені пам'ятники, для себе той фон, який не сприяє відновленню. І ми вирішили зробити альтернативну пропозицію. Ми винайшли, що це треба робити через подвійну стіну, робити підсилення між місточні балки робити. І це була перша частинка. А друга частина – це саме зовнішній каркас, який мав нести в собі і інфографіку, що там за монумент, яка в нього була цінність. І тому ми саме зробили монумент Грушевському як пілот і отримали дуже багато непоганих відгуків. Люди настільки тепло відреагували на цей дворик, і я думала, чому так сталося. Просто в часи, коли ти маєш постійно кимось опікуватися, і тут хтось, і це музей, який каже: люди, ми про себе можемо подбати зараз, і ми подбаємо додатково про вас. І інший бік,
як це можна використовувати. Ви можете подивитися на це в Росії, коли музей стає центром мобілізації, коли музей стає центром пропаганди, коли музей починає брати участь у крадіжці творів з інших музеїв. Тобто відповідальність за те, що відбувається всередині, несе завжди, насправді, той прошарок людей, які творять культуру. Тому що вони творять світогляд, і вони за це відповідальні. Так, як в Росії, так і у нас. Ту розраду, яку давав музей, це було настільки потрібно. Нам було це дуже, і нам було це потрібно. Нам було важливо, що люди так чекали відкриття цього музею. Тож 10 жовтня, коли відбувся вибух, це було дуже страшно, тому що ми залишилися просто неба. Це досить дивна історія, тому що бігаю я зазвичай парком Шевченком, там 5, 6, 7 кругів якихось, щоб розігрітися, а потім біжу далі в сторону Пейзажки. І я вже одягся виходити, це була десь 8-8:30, і тут мені приходить нагадування, що у мене сьогодні масаж. Я лишився вдома, на щастя, тому що парк Шевченка. Пішов в дальню кімнату займатися спортом, і тут почало прилітати. Отак почався мій понеділок, 10 жовтня. Близько 7-ї ранку в українських містах починає лунати тривога. Менше ніж за 2 години повідомляють про перші вибухи. Вранці президент повідомив, що збито 38 повітряних цілей. Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. Мої батьки живуть неподалік від центру. Я подзвонила батькам і спитала, чи вони в порядку. Бо очевидно, що вибухи були з боку центру. Вони були в порядку, і через хвилину мені передзвонила головна зберігачка і сказала, що у нас ЧП. У самому центрі Києва до десятка вщент згорілих приватних автомобілів. Поруч можна побачити тіла загиблих. Одна з ракет влучила поблизу університету імені Тараса Шевченка. Десь на початку 9-ї години зателефонував охоронець, як він мав по протоколу, і повідомив мені, що відбувся вибух і в нас немає вікон. Я запитала, хто в музеї, це було дуже рано. І він сказав, що я і прибиральниця. Всі живі, всі здорові, тільки прибиральниця впала від поштовху, вона була на 4-му поверсі. Через 20 хвилин я була вже в музеї. Я подивилася, це було абсолютно жахливе. Абсолютно жахливий вигляд мало було, тому що музей стояв без вікон. Фасад, який бачили люди, він цілий, а з боку вибуху 3 поверхи, 57 вікон, не залишилося жодного вікна. Тобто вони були всі в уламках, на підлозі, у дворі лежало шар приблизно десь сантиметрів 5 уламків. Звідти стирчали, як зуби страшні, ці уламки скла. І вже було достатньо прохолодно, і вітер гуляв по коридору, по експозиції. Якимось чудом, я не знаю, де нас Бог зберіг, жалюзі, вони такі досить цупкої тканини, вони вібрали основну частину вибухової хвилі. І скло просто скатилося до підлоги. Росія завдала ракетних ударів по декількох містах України. У Києві російські ракети вразили об'єкти у центрі у Шевченківському та Солом'янському районах. Поцілили у дитячий майданчик та музей у центрі Києва. У Шевченківському районі столиці через ракетний удар загинули 8 людей, ще 24 цивільні отримали поранення. Вулиця вже на той момент була засипана склом, тобто просто мусиш іти по склу. Ми зрозуміли, що хлопці-охоронці цілі, все в порядку. Інших людей в музеї не було.
подивилися, де що вибило, де що висіло, просто пішли в безпечніше місце і просто почали вже дзвонити людям і просити ОСБ, просити руки, просити плівку, просити мішки, щоб можна було виносити скло. Загроза триває, тому прошу всіх не нехтувати безпекою і сигналами повітряної тривоги. Під час тривоги, будь ласка, перебувайте в укритті, візьміть, будь ласка, теплий одяг, воду, запас їжі, зарядний пристрій для телефонів. І в місто прошу без гострої потреби будь ласка, не заїжджайте. Нагадаю, що станції метрополітену працюють як укриття. В мені прокинулось трошки журналістики, тому я не став чекати кінця тривоги, і ми пішли, власне, в парк Шевченка. Тому що це було потрапляння в самісіньке моє серце. От я там провів все дитинство, я там щодня ходжу, я там бігаю кілька разів на тиждень, і раптом туди приліт. Тому мені чомусь було важливо одразу це побачити. Отут, до речі, повибивало всі вікна, ну і в під'їзді теж. Причому дивний ефект від цього. Їх встановили дуже швидко. Власне, вже за годину після того, як припинилась тривога, прийшли люди, які щось заміряли, поприбирали. За кілька днів встановили нові вікна, і дивний ефект виявилось, що під'їзд дуже світлий. Російські війська завдали ракетного удару по центру Києва. Руйнування зафіксовані в Шевченківському та Солом'янському районах. Відомо про 6 загиблих. Ще півсотні людей отримали поранення у різних районах Києва. Також є 2 влучання в різні об'єкти інфраструктури. Те, що ми говорили всі ці місяці, власне кажучи, що Росія є терористичною державою, вона сама визнала це 10 жовтня. Своїми ударами по цивільній інфраструктурі, це по-перше, а по-друге тим, що вона не приховувала, власне кажучи, об'єкту ураження, це якраз цивільної інфраструктури. Тобто вона сказала всьому світу, так, я дію методом терору. Я цього не приховую, я це декларую, це є ціллю моєї військової операції. І от в цьому відбувся перелом. Московщина, по суті, є державою народу, який зовсім нещодавно, чесно кажучи, вийшов із кам'яної доби, десь приблизно на 4-5 тисяч років пізніше, ніж решта Європи і ніж Україна. І відповідні інстинкти печерні залишилися, відповідно, здатності до комунікації на рівних і нормальної комунікації між людьми не існує в тої країни і в того народу. І звідси така підвищена агресивність і експансіонізм. До речі, щодо важливості цієї геолокації, чому в неї важливо було влучити росіянам. Ось це медична бібліотека, отам ресторан, корпус університету, лікарня, 2 музеї. Ну, прям реально тут нацисти, тут логово нацистів. І головне з них – це, звісно, дитячий майданчик, на якому просто все в свастиках, мабуть, було. Я пам'ятаю, що коли ми тут гуляли в той день, після прильотів, то було дивно, що уламки різноманітні починалися аж тут. Вибух був ось там, не знаю, метрів 50, а тут вже валялось залізо всяке, порізав тапки собі випадково. А листя з парку Шевченка занесло аж до метро. Це ще метрів 100 от туди за рогом. Настільки сильний був вибух. Частина ракет влучила енергосистеми в різних містах – Запоріжжя, Київщини, Хмельниччини, Дніпра і Вінниці, Франківщини, Сумщини, Харківщини, Житомирщини, Кіровоградщини. Загалом весь південь. О 13-й Генеральний штаб повідомив, що Росія здійснила масовий ракетний удар по території України. Запустили 83 крилаті ракети. Використали 8 літаків Ту-95 та Ту-160 з районів Каспійського моря та Нижнього Новгорода. Кораблі та наземні системи «Іскандер» атакували Київ, Львів, Дніпро, Харків, Хмельницький,
і Чернігівщину, Житомирщину, а також інші регіони. Також російські військові використали іранські безпілотники типу «Шахід-136» з території Білорусі та тимчасово окупованого українського Криму. За попередньою інформацією, 9 з них знищено. І ще влітку ми бачили перші заяви очільників Російської Федерації, коли вони вже посилали цей сигнал, цей меседж в європейські країни, що, мовляв, ми заморозимо вас, і, до речі, не лише Україну, але й цілу Європу. Тобто те, що нам намагаються продати росіяни і сказати, що, мовляв, якась електроенергія видобувається і таким чином вона постачається на якісь підприємства, де можуть ремонтуватися якась наша військова техніка. Тобто це нісенітниця. Абсолютно. Тому що наш військово-промисловий комплекс, він, як би сказати, відокремлений. Тобто наша армія, наша оборонка, вона має достатньо автономну самоорганізацію для того, щоб відновлюватися, для того, щоб ставити в стрій техніку, для того, щоб бути незалежною. І Україна це мала бути демонстрацією, власне кажучи, всього, що мало стати з Європою. Ось такий був масштабний план, і зрозуміло, що його не можна втілити ані після вибуху на Кримському мосту, ані за тиждень, ані за місяць. Я пам'ятаю, 10 жовтня, от за, не знаю, там годину-півтори після перших вибухів, ми прийшли сюди, і було прям страшно, тому що я бачив, вже звідси було видно, що машини якісь згоріли, що швидкі стоять і тому подібне. І там вже загинули люди. Але мене трішечки заспокоїло в той момент те, що коли ми підходили, там було вже огороджено, поліція стояла якась, і підбігли хлопці до швидкої і кажуть, ми парамедики, ми можемо допомогти, кажіть, куди бігти, кого рятувати, що де робити. І їм сказали, ні, все нормально, допомога нам не потрібна. Я зрозумів, що там, звісно, це страшно, але немає прямо грандіозного масштабу трагедії, коли кожен має кидатись прямо зараз допомагати. Але навіть зараз ми ж бачимо, скільки тут зараз машин і людей, і все могло бути прям зовсім трагічно. І центр міста, і все це навколо таке знайоме, це так дивно. Я не розумію, як це все переплісти в своєму серці і в своєму мозку, але так воно і було. Бачите, нема жодного вікна. А це теж стратегічний військовий нацистський об'єкт Міністерства освіти. А ось там інший стратегічний військовий об'єкт – це дім вчителя. Мої друзі скидали відео з балконів, як воно палає. Звичайно, ми вже всі пережили цей перший шок від вибухів, і частина нас, хто там волонтерить з перших днів війни, вони вже мають ці тривожні рюкзачки, і рюкзачки повністю набиті медикаментами, турнікетами і так далі. Навіть в цивільному в багажнику валяється. І ти перше, що робиш, коли ти бачиш вибух, ти рушиш туди, дивишся, чи потрібна якась допомога цивільним, яким там, наприклад, не вистачає допомоги службам. Все було під контролем, звичайно. Я просто приїхав, походив, пофотографував взагалі-то наш монумент. Вибухова хвиля знищила частину каркасу, яка була в 70 метрах від епіцентру вибуху. Тобто каміння, уламки, вибухова хвиля майже зруйнувала зовнішню оболонку, але каркас стояв такий, який був, і уламки там цього асфальту, вони лежали просто поряд з піском. Я не знаю, чи витримав би пісок, якщо б не було цього першого шару, який прийняв на себе удар. Мабуть, що нічого б такого ж не сталося. Але я вважаю, що якимось відсотком ми допомогли монументу. Для нас, для пересічних громадян, для європейців, абсолютно є нісенітниця. Чому вони це роблять? Навіщо? Який сенс в пам'ятнику? Який сенс просто вдарити по центру Києва? Він же не несе жодної військової загрози. Тобто ракета, яка коштує десятки і сотні мільйонів, вона набагато дорожча, ніж та бруківка, по якій вона, власне кажучи, влучала. Очевидно, що Росія хотіла або пошкодити пам'ятник Шевченку, наприклад. Щоб він там упав, і росіяни від цього дуже серйозно тішились. Що пошкоджено якийсь такий символічний великий об'єкт, до якого традиційно у нас там квіти клали вже десятиліттями.
Ну, крім того, є будинок колишньої Центральної Ради, педагогічний музей, який був фактично символом відродження державності після пари сот років бездержавності. І там відбувалися знакові події ХХ століття, і тому він теж міг бути. Або університет, наприклад, да? І відповідно російська вся ця російська злочинна тусовка, так би мовити, їхня, навіть я не скажу шовіністична, це значно гірше, фашистуюча. Вона вимагала ударів по місту, по Києву і по якихось знакових об'єктах. Знаєш, відчуття такі сумнівні, тому що, по суті, я навіть зробив про це пост, такий маленький сторі, що дивіться, все це витримало, а потім я видалив, тому що зрозумів, що це неважливо. Коли там дійсно люди загинули, і там багато машин погоріло, і є більш важливі речі, окрім збереження монументів. Про що казати? Зараз я можу про це розповідати, зробити пост, казати, що це працювало, дивіться, давайте. Але в перші дні воно настільки було оголена, ця проблема, що всім було не до монументу, чи там витримав, чи не витримав. Мені дуже багато людей кидало посилання з фотографій, з відео Зеленського, що там фотографії вирізали фрагменти цього пам'ятника і казали дякую, дякую, дякую. Круто, що це спрацювало. Але я персонально, я зробив сторік, потім видалив. Ось ця частина майже повністю була зруйнована, але сам пам'ятник, кажуть, не постраждав. Я пам'ятаю, як в дитинстві, коли я гуляв Арсенальною, мені батьки казали, що дивись на завод «Арсенал», це сліди від куль Першої світової, там щось таке. Я думав, ого, в моєму Києві, в центрі міста стріляли, і ось я бачу це. Будь ласка. Не те, щоб я хотів це знов відчути, подив цей від того, що в центрі міста стріляють. В принципі, Київ в цей день і деякі інші міста України пережили те, що Миколаїв, Харків, Нікополь переживають кожного дня. Тому якась така от палітра емоцій. З одного боку, звичайно, було достатньо страшно, тому що не було зрозуміло, скільки це буде тривати, яка кількість ракет ще може прилетіти. З іншого боку, було бажання щось робити, не сидіти, склавши руки. Коли сидиш під будинком в паркінгу, там купа людей, сусіди і так далі, дивишся, як всі люди зляться, лютують, клянуть того кацапа, ти такий, щось треба робити. І прийшло розуміння, що от так, як ми в паркінгу, там десятками людей, то ж так по всій Україні зараз. І всі сидять десь по підвалах, по бомбосховищах, по метро, і кожен думає, що от що можна зробити. І ми змаячилися, що давай запускати кампанію по збору просто зараз, тому що люди повинні скерувати свою лють в конструктивне русло. Отже, ваша відповідь, точніше, це наша відповідь, яку ви просто взяли ініціативу в свої руки, це зібрати гроші на українські дрони камікадзе для української армії. І от станом на 16-ту 352 мільйони гривень – це за добу. Можливо, вже є зміни і вже більше. Змін як таких ми не передбачаємо, тому що збір тривав одну добу з 12 вчорашнього дня по 12 сьогоднішнього дня. Сьогодні о 12 ми зафіксували 352 мільйони зібраних коштів і, в принципі, подякували людям, котрі забезпечили цей феноменальний результат, тому що, відверто кажучи, ми не очікували зібрати стільки. Скромніші у нас були запити. Весь кейс, який ми планували закупити, 50 дронів камікадзе плюс наземні станції управління ними, мали обійтися в межах 100 мільйонів гривень. У мене в цей момент якась така, господи, навіть не знаю, яким словом правильно це описати. Якщо пробувати не лаконічно, то русські, ви взагалі хоч розумієте, з ким ви зв'язалися чи ні? Так ось ми шукали, хто б міг допомогти. І самі передзвонили, сказали, що вони Зеленбуду. Я кажу, нам дерева не потрібні. Вони кажуть, ми вміємо різне робити. І приїхали просто фантастичні люди, чоловіки з Зеленбуду.
які разом з іншими людьми, які також вміли щось робити з деревом. Тому що, ви бачите, наші вікна, вони такі мають півколо. І, наприклад, всі ці листи з деревини треба було вирізати спеціально прямо тут. Так само, наприклад, і муніципальна охорона, і охорона, яка охороняє музей. І перший, і другий подзвонили і сказали, що ми розуміємо, що вам потрібна, напевно, додаткова охорона, і ми вам надішлемо там пару хлопців тут, пару хлопців там, і вночі ми пустимо додатковий патруль обов'язково. Не для когось, не тому, що начальник сказав, поїдь там щось зроби, а тому, що якби є якесь відчуття, що це частина тебе, це твоє, ну і ти маєш про це подбати, як інакше може бути. Ми навіть не очікували, що буде така підтримка. Але найбільш зворушливим, для мене особисто, були кошти, які перевела морська піхота України. Це було дуже зворушливо. І це насправді показує, що не тільки ми для них, але і вони для нас, вони знають про те, що які в нас потреби, і знають про наші справи. Ось така історія. Звичайно, що там було багато і улюблений музей з дитинства, і улюблений музей моєї дитини. У нас навіть була на похорон Путіну і на чучело москаля. І такі були переводи. Так що ми відчули підтримку і відчули, що наша робота потрібна. Бо якийсь час, коли був цей карантин, задовгий, мені здається, і війна, ми не знали, чи варто це все. Тобто зберігати це було святе, що називається, а що про роботу з відвідувачем ми не знали, що нам робити, чи нам продовжувати, чи ні. Оцей вибух показав, що наша робота потрібна людям і що ми маємо боротися і поборемо. Я думаю, що через те, що була така неймовірна підтримка, стільки людей зголосилися допомогти музею, це нас якось уберегло від якогось такого шоку, плачу. Хоча частина працівників, я чесно вам скажу, вони ходили по музею з сльозами на очах кілька днів, коли прибирали. Всі цілі, які перед собою ставила Росія, завдаючи такого нищівного удару, вони з точністю до навпаки все відбулося. Тобто, не маючи можливість перемогти українську армію на полі бою, вони вирішили зайти з іншого боку і натиснути на українську владу через українське суспільство, яке, на їхню думку, мало би злякатися, яке, на їхню думку, мало би ховатися, тремтіти, плакати і вимагати від влади підписання миру за будь-яких умов, на будь-яких засадах. А в результаті українське суспільство витерло обличчя від пилу, сплюнуло і показало велику дулю в бік Кремля. Я хотів сказати «фак», але це не зовсім автентично. Оце мене теж дуже сильно вразило, тому що щойно, півгодини тому, тут в центрі купа вибухів, от ти бачиш, що дерева посікло, тут вікна валяються, тут ще щось розбите, а тобі треба на роботу. І ти такий просто переступаєш розбите вікно, яке винесли з бібліотеки, і йдеш собі працювати, інженером, бібліотекарем, лікарем і тому подібне. І була атмосфера така, як мені здалось, з спогляданням цих людей і з тими розмовами, що були коротенькі. Люди не були у відчаї, не були налякані. Вони були, я навіть не знаю, як сформулювати, таке... що знову? Скільки можна? Ви що, не зрозуміли, що нас не перемогти, нас не залякати? Що ми маємо знов переступати чи ці розбиті вікна, щоб що? Все одно ж ми переможемо. Таке, нафіга ви прощаєтесь, умовно? Нафіга ви це робите, якщо ви все одно програєте? От така дивна якась злість і бажання далі працювати, щоб перемогти. Такий, мені здається, був настрій, така атмосфера. Страху в мене не було. Можливо, злість, але вона вже, знаєте, від початку війни моя злість, вона вже суха лють. Я вже своє відплакала. Я просто ненавиджу тих людей, які на таке здатні. Я просто не можу зрозуміти ментальність людини, яка натискає кнопку, яка спрямовує цей безпілотник.
Він же це все робить, він розуміє, що він робить. Я не вірю в те, що вони зомбовані. І іноді мені здається, що в них щось фізично вставлено, якась там флешка, яка це робить. Но я просто не можу придумати, що в цієї людини в голові. Як це може зробити людина, якщо вона нормальна, якщо вона без психічних вад? Не гроші, не газ, навіть не військо. А культура – це найвища цінність. Тому росіяни це зрозуміли. Вони не можуть нічого світові запропонувати. Вони пропонують концепцію тільки от такого ущербного руського міра. І вони розуміють, що його ніхто не обере порівняно з розмаїтою українською культурою. Тому їм так важливо не пропонувати щось краще, але знищити все, до чого вони можуть дотягнутися. Тому їм так важливо знищити кожну книжечку. Їм так важливо в школі перевиховати кожну українську дитину. Тобто це геноцид, так? Але їм важливо на весь світ показати, як ви маєте свої символи, вони будуть знищені. І для нас ті символи України, які ви маєте, є навіть більш пріоритетною мішенню, ніж, наприклад, військові об'єкти. На жаль, це нереальна задача захистити архітектуру. Нереальна задача. З точки зору, що там на одній вулиці в тебе буде 5 однаково історичних пам'яток, і система захисту для будинку – це буде колосальне фінансове навантаження. І зараз є більш пріоритетні задачі. Тобто ти можеш захищати вікна, ти можеш захищати інтер'єр, ти можеш захищати там, грубо кажучи, фанерою чи ОСБ пройоми, щоб там від уламки від скла ти можеш клеїти ці скотчі, які не працюють в якоїсь мірі, плівку. Але захистити, на жаль, будинки неможливо. Досвід, який в історії є, він не відповідає нашому поточному стану. Ми намагаємося відбудовувати під час війни, під час бойових дій, під час того, що сьогодні захищаєш, а завтра туди ж прилітає, як сталося з Грушевським. Зараз багато ініціатив, які роблять сканування, які проходять через сканування окремих будівель, унікальних будівель. І все потрохи це набуває такого вже поширення. Є багато бібліотек по містах, там, я знаю, по Чернігову наші друзі працювали, по Києву. Просто відскановано на всяк випадок. Так що, якщо буде така ситуація, що напівзруйнована і не буде архіву, а ми знаємо, що не по всіх будинках є архів, зі скану можна спокійно витягнути фасади, можна витягнути, допрацювати, повернути до того вигляду, як було. Це стосується того, що можна було, так скажемо, засейвити, сохранити. Зовсім поруч у парку Шевченка величезна вирва прямо посеред дитячого майданчику. Це частина майданчику, і це дивовижно. От я кілька місяців тому брав інтерв'ю у ветерана американських військово-морських сил. І він зараз волонтерить в Україні. Я його спитав, яка риса наша його найбільше вразила. І він в тому числі назвав якусь, не знаю, жовіальність, жагу до життя, жагу до відновлення нормального життя. Тому що от над нами там ракети літають, а ми такі на самокатах їдемо кудись, тому що у нас зустріч з друзями. Або там, не знаю, оминаємо розбиті якісь уламки вікон і йдемо на роботу. І отут, 10 жовтня, це нещодавно, все було розвалено. Оцього не було, власне, фактично. Всі ці уламки валялись навколо. І отут був величезний котлован, не знаю, радіусом 10 метрів, глибина 5, мабуть. А зараз тут раптом граються діти, сходи вже відновлені, навіть якась гойдалка висить. Але, якщо чесно, я б не відновлював. Я б лишив котлован, я б його якось зафіксував і музеїфікував, тому що це було б, мені здається, дуже наочне і важливе нагадування про те, що відбувалося і після перемоги теж. Як взагалі-то працювати сьогодні з пам'яттю сучасності, з сучасними жертвами, сучасними, які наративи давати не через біль і втрату, а через перемогу чи незламність, які сенси підсвічувати в таких подіях,
Не казати, що ми такі бідніші, а які ми незламні круті українці, що навіть через таку перевагу сил противника ми вистояли, ми вижили, ми створили, що це про подяку. І це не лише архітектурне рішення. Якщо ми подивимося на ту завзятість і на ту силу, з якою українці стоять і захищають зараз нас з вами, себе, нашу країну, я думаю, що ми трошки недооцінювали наші музеї і наші культурні інституції. Нам здавалося, що вони не до кінця розвинуті, не до кінця переформатувалися, не до кінця європейські, замало сервісу, замало смачної кави, замало красивих квитків чи сувенірки і так далі. Але схоже, що музеї і культурні інституції непогано виконували свою роль, або принаймні почали її непогано виконувати. Бо інакше, я думаю, що ми б пали значно швидше. Хай заздрять, хай далі пишуть, що за день відновили асфальт. Хай пишуть, що за 3 дні відновили музей. Хай пишуть, хай зляться. В них це роками, десятиліттями, бо вони витрачають свої гроші на снаряди. Ми це зробимо, ми будемо існувати. Раби ніколи не можуть перемогти вільних людей. Це абсолютно така світоглядна історія. Раб не хоче бути вільним, він хоче мати інших рабів. Ми вже достатньо добре визріли до того, щоб повернутися додому. Я маю на увазі до лона Європи, частиною якої ми були все життя. Ми здобули повагу світу завдяки силі наших Збройних сил, даруйте за тавтологію, і не маємо права цього всього розгубити. Саме в той момент, коли весь цивілізований світ за нас. Ми можемо цим пишатися, тому що ми вибороли зараз право спілкуватися на рівних з тими, хто раніше нас повчав. Тому що росіяни, вони не вірили в наш Майдан, вони не вірили в Революцію Гідності, вони не вірили в те, що на нас насилля будь-яке, воно чинить об'єднуючий і навпаки мобілізуючий ефект. От точно такий самий ефект на нас вчинили російські ракети. Коли ми змобілізувались, ми показали свою силу, ми показали свою стійкість і ми показали свою єдність. Після цієї перемоги над Україною вже не буде нависати небезпека, яка висіла над нами, можливо, десь років 500. Тобто фактично ми зробимо колосальний глобальний внесок в інвестицію у власну безпеку, безпеку світу і безпеку власного народу. Деякі народи відновлять свою територіальну цілісність за рахунок Росії, зокрема Китай, зокрема Японія, можливо, деякі середньоазійські країни, можливо, Казахстан. Можливо, з'являться нові суб'єкти на території Росії. Все це буде відбуватися і, чесно кажучи, не дуже серйозно зачіпати світ. Тому що роль Росії, роль економіки Росії і того, що відбувається на території Росії, вона дуже серйозно знизиться. Тобто це знову стане такий глухий куток, глуха периферія, де люди зможуть якось жити, але не будуть вже загрожувати сусідам. А ми в цей момент ми показали дуже серйозні зразки, особливо наші військові, безумовно. І я думаю, що ці зразки будуть запалювати світ якимось таким позитивним прикладом ще дуже і дуже довго. Тобто ми повернули Заходу розуміння власної місії, що це не просто там щось купити, якось споживати і так далі, а що свобода і гідність – це речі, за які можна воювати і з якими можна перемагати. Це вже музей Ханенків. Він, на жаль, теж постраждав, тому що вибух був прямо перед ним фактично. І сьогодні тут концерт Джамали, концерт благодійний. Збирають на снайперів українських Збройних сил. І мені здається, такі події дуже важливі і в плані того, щоб збирати гроші, власне, і в плані того, щоб об'єднувати людей. Я був на першому концерті Києва після повномасштабного вторгнення. Це було, власне, отут у подвір'ї в барі мого друга. І я пам'ятаю, як люди просто тремтіли від того, що відбувається. Київ напівоточений, вибухи і всяке таке, а тут раптом концерт. І зібрали тоді, здається, 150 тисяч гривень, теж, звісно, на благодійність.
Це було важливо. І сьогодні теж важливо. Збиратись – це важливо і підтримувати. І я пам'ятаю, коли я остаточно зрозумів, що це правильно. Я спитав одного ще у 15-му році, одного свого знайомого, який був прям дуже бойовим десантником, він прям герой. Він, здається, герой України, власне. Я спитав, як він ставиться до того, що в часи війни люди в Києві там, умовно, ходять в кафе, випивають, не знаю, на концерти і всяке таке. Він сказав, так ми і воюємо, щоб ви ходили на концерти в кафе і випивали. От. А тут ми підемо на концерт, щоб зібрати гроші. Дякую за те, що ви тут. Ви знаєте, ця презентація вже відрізняється від будь-яких презентацій Ева, тому що вона відбувається тут, в серці Києва, в унікальній будівлі музеї Ганенків під час повномасштабної війни, де ми з вами збираємо на 57-му бригаду, яка зараз знаходиться в гарячій точці під Херсоном. Тому хочу вже почати цей концерт з подяки. Дякую вам. In a world where we are torn apart, people terrorized with a simple words. Be true to you in everything that you do, that you said that you wanna be. And when days are hard and you can't breathe, rise up, don't let them hold you down. Remember, just follow your heart. Be true to who you are. Be brave.